Перемога – день шани та надії. І які б неоднозначні думки не звучали щодо відзначення цього свята, пам'ять про жертв та подвиг ветеранів зобов'язує нас, сучасників, перейнятися усвідомленням того, що якби не було спільної перемоги над фашизмом, так і не народилося. У Калуші урочисто відзначили День пам'яті та примирення на головній площі міста. Саме тут відбулося віче реквієм. Пам'яті тих, чиє життя було обірване насиллям світового масштабу, людям усіх рас і націй, чоловікам і жінкам, дітям, воїнам і мирному населенню, тим, хто загинув в окопах та канцтаборах, хто зник безвісти у вихорі воєнного лихоліття, скорботна хвилина мовчання. Друга світова війна – це наша історія, що стала фундаментом життя. Важко уявити, через що довелося пройти мільйонам, і досі у нас жива біль. Крізь дощі і сніги, крізь роки говорять з нами ті, хто не посміхнеться сьогодні, не зустріне цю весну, акцентували ведучі заходу. Символом цьогорічного дня примирення стали червоні маки із логотипом «Ніколи знову». Урочистості свято додавав концерт, який підготували для калушан працівники управління культури, національностей та релігій міської ради. Звучали патріотичні пісні та вірші, музичні і танцювальні композиції у виконанні кращих мистецьких колективів Калуша.